Виставка, присвячена маякам Північного Причорномор'я, спецпогашення марок і конвертів із зображеннями цих маяків, майстер-класи для дітей і дорослих. Миколаївський музей суднобудування відзначив Міжнародний день музеїв. Сьогодні в нас свято, яке присвячене виставці «Вогні півдня. Люди маяки», присвяченої маякам, дороговказам Миколаївської, взагалі Північного Причорномор'я. Мабуть, вона символічна, тому що дороговкази в нас дуже світлі, дуже яскраві, і вони нам вказують на наше краще майбутнє. Миколаївська художниця Леся Сайковська стала однією з авторок малюнків, що втілені у нових марках. Ось цей. Да, це мої малюнки. Попала в проєкт Руслани Сікаленко з майстер-класів по малюванню маяків. Завдяки Артспокусі, завдяки Валентині Крівцовій. І спочатку я попала до Руслани саме як курсант помалювати, а потім вона мене запросила як тренера попрацювати з людьми, помалювати маяки в техніках Петриківського, Таврійського розпису. І деякі роботи я зробила саме як зразки такі, і так вийшло, що декілька робіт обрали саме для марок. За процедурою спецпогашення усі члени комісії мають поставити підпис на конвертах із марками та проставити штемпель. Ідея для того, щоб на марках були маяки, вона народилася, коли почався проєкт «Люди маяки». Ну, звичайно, я звернулася до своєї Асолі. Вона вже сама по собі живе рік на теренах України, на теренах Європи. Я звернулася до Живаги Віктора, видатного митця, керівника карикатуристів Одеси, попросила поставити її біля якогось маяка. І він поставив біля красивого стрункого маяка. А виявилось так, що той маяк мав назву «Руський». Було дуже прикро. І ми звернулися до архівів. І на карті, яку ми сьогодні зробили і презентуємо, ми її відновили до життя, було написано «Маяк Свято-Троїцький». Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.